Добрий день. Відео, яке я зараз пропоную вашій увазі, насправді було записане уже давно, десь на початку війни. Час був дуже неприємний, коли всі ми були пригнічені і знайомі стали виїжджати у вимушену еміграцію. І я в той момент згадав дуже давню історію. При трьох китайців. Ви її, мабуть, теж знаєте. Сиділо три китайці і грало, скажімо, в шахи. І тут розчиняються двері, і забігає якийсь чоловік з криком: «Що ви сидите? Кінець світу почався!» І один з китайців сказав: «Да, ну тоді я йду молитись». А другий сказав: «А я випивки куплю і піду до повії, а ти до третього». А третій їм відповів: «А я хочу дограти партію». І я подумав, що які б не були обставини, ми повинні лишатись своїми вищими інтересами, які в нас були. Ми повинні стати осередком спокою, впевненості для інших, наскільки буде вдаватись. Показати, що наше життя мало достойні інтереси і ніщо їх не поруйнує. Я в той момент записував деякі відео для іншого каналу, теж про книги. І знайомим, які ті відео дивилися, я став розсилати вже на власну особисту пошту електронну теж відео. Записував про книги, про те, що думав, щоб показати, що нічого не помінялося. Нас не змусять панікувати, десь забиватись в нори. Хоча книги з рук випадали, читати не хотілося. І от деякі відео взагалі були дуже коротенькі. Я просто по вайберу робив свого роду серіал по 5 хвилин. Так кожен день надсилав якусь серію. І дещо зберіглось. Дещо зберіглось у мене. Я змонтував в один фільм, одне відео, скажімо. І пропоную зараз вашій увазі. З люб'язного дозволу власника цього каналу «Книжкові байки». Ну, оскільки розповідь йде про книгу, яка автором, на жаль, була недописана, то так, мабуть, і мало бути, що остання серія цієї розповіді теж не зберіглась. Ну, що є, то є. Отже, пропоную вашій увазі. Книга, про яку зараз піде мова, яку я хочу представити, на жаль, автор не дописав. Ну, вважається, десь лише пів роману він написав, дехто каже, дві третіх. Це, мені здається, більш точно половину. Але цю книгу друкують в такому вигляді, якому вона є. Друкують, читають, обговорюють і навіть екранізують. І я паралельно читаючи дивлюся кілька екранізацій, і мені такий метод подобається. Але перш ніж про цю книгу конкретніше сказати, я хочу зробити вступ відносно автора. З цим автором я познайомився, коли мені було 11 років. В ту пору я, так можна сказати, класично кожної зими декілька днів проводив в ліжку з ГРЗ, не ходив до школи. Ну і що я в цей час читав? Як правило, перечитував теж традиційно такі собі північні оповідання Джека Лондона. Ось цю книгу «Діти Морозу» я бережу ще з тих часів. В 57-й рік, український переклад. Вона мені подобається, тут, по-моєму, 6 чи 7 оповідань. І от я їх собі чи щось подібне читав, і одного разу мама приходить і кладе мені поруч на ліжко книгу. Не знаю, чи в мене від тієї книги були якісь відразу великі сподівання на приємне читання, але факт той, що це була нова книга в домі. А значить,
причина взяти її і спробувати читати. Нова книга в квартирі для мене була завжди подія. Я розгорнув цю книгу, став потрошки читати і втягнувся. От втягнувся, і персонаж мені якось так сподобався, і було досить багато таких абсолютно для мене, дитини, несподіваних сюжетних ходів. Ну, не те, щоб я там запоєм, як то кажуть, читав, але я прочитав повністю. Вважаю це якимось подвигом навіть прочитати таку книгу в той час. Ось вона зараз в мене в руках. Саме та книга. І це стало подією в житті. От дійсно якоюсь такою подією. Я щось нове прочитав, з чимось новим зіткнувся. Ну, пора назвати автора. Ось його кабінет, ось його крісло. І запрошуємо сісти Чарльз Дікенс. Чарльз Дікенс і його світ. Книга називалась «Великі сподівання». Це ж український переклад. Досить об'ємна, біля 500 сторінок. Як я прочитав, не знаю. Але факт той, що уже коли ми в школі вчили пригоди Олівера Твіста, то я його читати не хотів. Я і після «Великих сподівань» не побіг в бібліотеку там по Чарльза Дікінса. Ну, вразив якось, дійсно вразив, але щоб продовжити знайомство, такої думки не було. Олівера Твіста читати взагалі не хотів. Чому? Я знаю, чому я не хотів, тому що перед тим я пробував читати Марка Твена. Марк Твен не мій письменник, не знаю чому. Хороший, мабуть, письменник, але не мій. І «Пригоди Тома Сойера» видалась мені якоюсь такою нудною книжкою. І екранізація радянська видалась мені такою якоюсь нудною екранізацією. Тобто, ті події і той персонаж мене абсолютно не вразили. Це якісь чужі для мене люди були, і мені не цікаво було спостерігати за їхнім життям. І Том Сойер був такий собі якийсь, от, грубо скажу, хитрожопий хлопчик. І мені не було діла до нього ніякого. І коли я взяв по шкільній програмі «Пригоди Олівера Твіста», в мене була теж така думка. Ще один хитрожопий хлопчик, дали його в бані. І я не читав. Не читав, але як в кожної людини, яка живе серед книг, ім'я Чарльза Дікінса буде обов'язково вспливати. І воно в моєму житті теж вспливало не раз. Про це я далі продовжу розповідь. Чарльз Дікінс – це, звичайно, величина. Це класика, яку потрібно знати, але без якої начебто спокійно і обходишся. І настільки багато про Дікінса я вже чув, що мені здавалося, що я його читав, що я його всього знаю, і цього достатньо. Я вже розповідав на каналі «Букиніст Орск», що одного разу потрапив в квартиру, де був стелаж через всю стіну кімнати. І там стояв 30-томник Дікенса. Ну, як книголюб, я просто в цей 30-томник аж закохався. Відразу, з першого погляду, солідні зелені томи, тьмяна позолота, причому цей Дікенс був, як то кажуть, нечитаний, новесенький, рівнесенький. Цей ряд мені здавався такий довжелезним. Я не запланував собі такого придбати, мені це здавалось неймовірним якимось таким чудом мати такого Дікінса на полиці. І навіть не думав, чи можна його десь купити, просто мені це здавалось чудом. До речі, такий 30-томник повноцінним актором знімався в різдвяній мелодрамі «Приходи на мене посмотреть» з Олегом Янковським, де сюжет закручений навколо цього 30-томника Дікінса якимось чином. Ну і головне, я знав, що в Рівному є любителі Дікінса. Хоча б Сєва, букініст, який не лише продавав книги, але ще й умудрявся їх читати. І десь він вечорами там Дікінса почитував. І коли до нього приходиш,
туди на бордюрчиках розкладав свої книги, він там туди-сюди пробігав, і інколи міг сказати, ну що думаєш про нього, що скажеш, що скажеш, що геній, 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 що скажеш, геній. Я дивлюсь, на кого він там показує, а, Дікінс, ну геній, ну раз стільки написав, ну раз так гарно видали, ну геній, геній. А я собі її не читаю, мені її не треба. Приходила до себе така бабуся там, вже покійна, бувша актриса Рівненського театру. Її дочка зараз така якби широко відома в вузьких колах, точкова художниця. Тобто вона малює крапками, така крапкова художниця Олена Сергієва. І оця бабуся там перебирала книги, брала щось до рук, наприклад, там посмертні записки Пікінського клубу, і казала: «Сєвушка, а я у вас покупала эту книгу?» І Сєва казав: «Ну да, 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 купили минулого разу, купили, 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 купляли, покупала». І вона клала і брала щось там Девіда Копперфільда. «А візьму эту?» «Цю не купляла, ні, цю не купляла в мене, ні». От відповідав їй Сєва, і вона собі йшла. І я розумів, що ця людина вже не пам'ятає, які в неї книги є. Чи вона купувала ту чи іншу книгу, чи... але вона пам'ятає, що вона любить Дікінса. І це головне, це головне, і мені це якось так подобалось. Ну і сам я, звичайно, що мусив раз чи два спробувати Дікінса почитати. І десь з макулатури я витягнув отакий грубезнючий том «Холодний дом». «Холодний дом». І прочитав, мабуть, десь 2 чи 3 розділи, і зрозумів, що якщо я далі почну в такому ж дусі читати ці 800 сторінок, що лишились, то я просто зійду з розуму. Не усилю. В той момент не усилю. І я відклав. Потім мені трапилась до рук, звичайно, лавка древності. Ця вже книга пішла якби веселіше. Ця вже відкрила мені очі на те, хто такий Дікінс і як він створює, навіть, хочеться сказати, не пише, а створює свої романи. Тому що Дікінс був комерсант. І в нього був такий видуманий метод, як успішно продавати свої книги. Я про нього потім розкажу, коли йде мова саме про ту книгу, ради якої я веду цю розмову. Потім я придбав собі 30-томник. Він стоїть там, о, там, зверху. Правда, не такий гарнесенький, не такий новесенький, але я в нього потрошки заглядав. Заглядав і знайомився з світом Дікінса. Коли читаєш Чарльза Дікінса, то відразу поринаєш в світ якийсь дуже похмурий. От хто гортав серію гравюр Густава Доре «Лондон», зроблену в 1870-х роках, з цим похмурим Лондоном, з жебраками, на мосту, під мостом, на вулицях, всі ці якісь такі злидні, бізнесові якісь припортові квартали амбарів, ну все це якісь таке страшне, якісь притони. Це все наче ілюстрації до Дікінса. От кожен його роман повен злиднів. І насичений якимись персонажами, дуже часто неприємними, якимись кумедними, дивакуватими, які зібрали в собі, ну, всі пороки, як кажуть, общества. Але разом з тим, в кожному романі є якась кімнатка, де живе дуже дивно, на грані божевілля бабуся чи ще хто-небудь, який головного персонажа любить. Хоч хтось долюбить, хоч на грані божевілля дивакуватий, але любить. І в цій кімнатці сухо і тепло. І я один дозволю собі приклад навести саме з цієї книги, про яку я в кінці кінців таки розкажу. В комнаті містера Груджіуса не було і признаков розкоши. Но известный комфорт в ней был. Хотя весь он сводился к тому, что комната была сухая и теплая, с несколько обветшалым,
Но уютным камином у этого камина сосредотачивалось все, что можно назвать частной жизнью мистера Грюджиуса: мягкое кресло и старомодный круглый стол, который заслонял собой небольшой пристенный шкафчик, в котором всегда хранилось кое-что пригодное для выпивки. А под лестницей у него был винный погребок, обычно не пустовавший. Ось так, ніякої розкоші, ніякого антикваріату, хоча Грючус людина, ну, досить таки, можна сказати, заможна. Але комфорт по Дікінсу – це не розкішна обстановка, а це сімейний затишок. В нього навіть одна із повістей називається «Сверчок за печкою». От ось що необхідно мати в житлі цвіркуна, цвіркуна, а не там якусь річ розкошу. А що за стінами цих комфортних квартирок діксоновських? «Чого ви так розкашлялись?» «Это все туман», – отвечал Едвін. «І глаза от нього щиплять, як от каєнського перца». «Какая скверность! Раздевайтесь, пожалуйста! Хорошо, что у меня как раз камин топится! Славный огонек!» «Садитесь, пожалуйста, в мое кресло!» «Нет, прошу вас! После того, как вы наглотались там сырости, уж, пожалуйста, в мое кресло!» Эдвин сел в мягкое кресло сбоку от камина, и вскоре туман, который он принес на себе, и туман, который он вытряхнул из своего пальто и кашне, был поглощен пляшущим огнем. И Дікенс багато зусилля часу приділяє, щоб відтворювати якусь таку атмосферу. І він хоче, щоб читач це зрозумів, щоб читач не просто слідкував за розвитком подій, а відчував цю атмосферу. І коли художник Крукшанк ілюстрував твори Дікенса, Дікенс з ним війшов в переписку, і давав поради. Я зараз прочитаю, що він хотів від Крукшанка на основі цієї ілюстрації. «Мой дорогой Крукшанк, на очаге должен быть маленький чайник, а на столе маленький черный чайник для заварки с подносом и прочим, и жестяная баночка для хранения чая на 2 унции. Кроме того, висит шаль, а перед очагом играет кошка с котятами». І все це видно, і навіть хочеться вірити: одна пляшка з Хересом, а інша з Портвейном далі на поличці. Ось такий він світ Дікенса. У 1841 році в Нью-Йорку, коли в порт прибував черговий корабель з Лондона, збирався величезний натовп. Там були всі верстви населення: клерки, чиновники, домогосподарки, бізнесмени, політики, можливо, які трапери приходили з Дикого Заходу. І от коли перші шлюпки причалювали до пірсу, чулись вигуки: «Що з Неллі? Як там Неллі? Неллі жива?» Хто така Неллі? Чому вона викликала такий сенсаційний інтерес у нью-йоркців? Справа в тому, що Неллі – це нереальна жінка чи дівчина. Це персонаж. Персонаж роману «Лавка древності» Чарльза Дікінса. Справа в тому, що Дікінс придумав геніальний хід. Він на свої романи підсадив читачів як на серіали. Тобто, він не встигав ще дописати книгу до кінця, а вона вже йшла в друк і виходила по частинах, у вигляді брошурок. І ці брошурки розсилались по всьому світу. Вони, звичайно, приходили і в Нью-Йорк. Люди потрошки читали, потрошки знайомились з сюжетом і з нетерпінням чекали, що буде далі. Коли в тебе в руках книга, ти можеш за ніч прочитати, а тут ти мусиш чекати тижнями, і ти не знаєш, що з твоєю улюбленою героїною. І, звичайно, для багатьох це створювало ажіотаж.
Ну, зрозуміло, що Дікенс потім і випускав свої книги уже і виданнями дуже красивими, і різними кишеньковими, з ілюстрованими, неілюстрованими. Але оця задумка геніальна – випускати потрошки брошурочками. І взагалі цікаво, що раніше люди отак сприймали книги. Навіть уже в 30-ті роки перед війною в 20-му столітті, коли в моду увійшла Агата Крісті, оці чопорні англійці брали її книгу з собою навіть до церкви. Настільки не могли відірватися. І там десь під пісенником в своїй церкві вони читали роман Агати Крісті. Звичайно, що в такої манери друкування почастину є свої недоліки, ми про них зараз згадаємо. Але спочатку я мушу просто в свою розповідь ввести оцього персонажа. Ну, хто це такий великий друг України? Це Стівен Кінг. Справа в тому, що Стівен Кінг – любитель Чарльза Дікінса. І він навіть в уста персонажів вкладає якусь похвалу. Багато персонажів читають Дікінса, згадується в романах Кінга, романи Дікінса. І одного разу Стівен Кінг вирішив навіть віддати таку специфічну шану своєму кумиру. І роман «Зелена миля», як був написаний, мало можливо хто це знає, але він виходив в Америці шістьма частинами, шістьма брошурками. Це було зроблено по прикладу Дікенса, і сам Кінг про це пише. Лише потім вийшла окрема книга. До речі, «Зелена миля» – це, мабуть, друга по популярності після там «Втечі Шоушенка» книга Кінга. І екранізація з Томом Хенксом, здається, і там він був. Теж дуже популярні фільми. І Кінг задався питанням, а як Дікенсу вдавалося так підтримувати в читачів пам'ять про минулі події? Він хотів спочатку в кожній з цих частинок своїх на початку робити, ну так як в серіалах роблять. В попередніх серіях ви бачили. І він думав, ну треба якось коротко написати сюжет попередньої частини. Але дружина йому сказала, Чарльз Дікінс так не робив. А що робив Чарльз Дікінс? І чому манера друкувати частинами має недоліки в наступній частині? Коли в тебе в руках улюблена книга, цікава, ну, якою б вона була грубини, величини, її все одно можна прочитати за тиждень. І ти з цими персонажами лягаєш спати, ранком встаєш, про них думаєш, десь, можливо, книгу хочеться з собою носити, тримати, час від часу десь у вільну хвилинку відкрити, прочитати ще кілька сторінок, і проковтнув. А уявіть, що роман виходить рік, півтора, два, і перш ніж прочитати наступних кілька розділів, треба чекати місяць. Ну і зрозуміло, що через тих півтора року вже і не пам'ятаєш, а з чого все почалось. І Чарльз Дікінс змушений був в нових випусках роману в уста, в спогади своїх персонажів вкладати інформацію про те, що відбувалось в попередніх розділах. І це трошки якби гальмувало сюжет, утворювало якісь самоповтори. І ще при житті Чарльза Дікінса критики ставили йому вину. Сюжет буксує. От наче все добре. З персонажами ідеально. Таких персонажів, яких придумував чи видивлявся в житті Чарльз Дікінс, ну пошукайте ще у кого іншого. Вони ставали мемами. Це зараз Скрудж, якийсь там качур з мультфільмів Діснея для дітей. Раніше цей персонаж Дікінса, ну, був просто крилатим ім'ям. Та й зараз. Все добре. Цікаві задумки.
цікаві долі в персонажів, і начебто є що чекати цікавого, а сюжет буксує, якось так наче топчеться на місці. Ну, я думаю, недаремно у Діккенса отакі товстезні романи, вони виходили випусками. Діккенс бачить, що читачі чекають, тиражі збільшуються з кожним разом, значить, треба продовжувати роман, продовжувати, поки можеш, а потім вже сам втомлювався, мабуть, і пора вже й завершувати, а роман вже отакенний. В цьому 30-томнику майже кожен роман в двох томах, такі грубезні книги. І от Чарльз Діккенс вирішує, скажімо так, очистити своє ім'я від критики. Написати книгу, неперевершену по інтризі. З гострим сюжетом. З таємницею, яку можна буде розгадати лише в кінці книги. Такі книги писали в 19 столітті. Ще не було такого терміну, як детективний роман. А говорили сенсаційні книги. Не тому сенсаційні, що вони якогось такого надзвичайного розголосу в суспільстві набували, там ажіотажу. Ні, сенсаційні в тому значенні, що вони якби так викликали штучний інтерес, штучно викликали сплеск емоцій. Читачі це розуміли, читали, але розуміли, що це не серйозна література, не класична. Це така якби, ну, сенсаційна. Такі романи писав друг Чарльза Діккенса. Уілкі Колінс, «Місячний камінь», «Жінка в білому». Сучасник Діккенса Едгар По писав такі оповідання. Ми зараз їх називаємо детективами. І ось такий сенсаційний, або можна сказати детективний роман, вирішив написати і сам Діккенс. 1 квітня 1870 року виходить перший випуск роману «Таємниця Едвіна Друда». Місяць за місяцем, і читачі вже отримали в руки три випуски. А тут жахлива новина. Чарльз Діккенс помирає. У видавців матеріалу лише на три випуски. Оце вони і є. Цих шість випусків роману «Таємниця Едвіна Друда». А що робити потім? А де ще половина роману? А нічого не зрозуміло з цього, що тут можна прочитати. Кинулись до родичів, кинулись лопатити архіви, якісь шукати записи. Немає нічого. Нічого. Ні планів, ні чорновиків. Тобто все Чарльз Діккенс тримав у своїй голові. Сюжет цікавий. Ну що ж, все-таки час хоча б трішечки згадати сюжет. Я не буду на ньому детально зупинятись. Що треба знати про роман «Таємниця Едвіна Друда»? Едвін Друд – молодий хлопчина, от-от досягне свого повноліття. І, будучи інженером, він планує поїхати в Єгипет, будувати там якісь парові котли. Поки що в нього є опікун містер Джаспер, який розпоряджається його долею. І є наречена Роза Буттон. От-от в них намічається весілля, але стосунки не складаються, тому що Едвін Друд і Роза Буттон, яка теж сирота і виховується в пансіоні, заручені з дитинства покійними батьками. Їм це не подобається. Вони хочуть, як всі молоді люди, розвивати романтичні стосунки, завойовувати партнера, досягати цілей, добиватись любові, якось підтверджувати своє кохання. А куди ти один від одного дінешся, якщо ви заручені з дитинства? Ви приречені на стосунки, ви приречені одружитись і бути разом. Їм це не подобається. Вони при зустрічах нервують, сваряться. Молоді люди, красиві, розумні, і начебто все добре, а стосунки не складаються. Містер Джаспер, опікун Едвіна Друда, живе в провінційному містечку. Він музикант, він регент хору в місцевому соборі, він дає уроки музики. А йому дуже не подобається жити в провінції. Він розуміє, що його життя приречене на таке прозябання. В нього є начебто якась невиліковна хвороба,
і його мучать болі, він глушить їх опіумом і через це пристрастився до таких притонів лондонських, де курять опіум. І роман починається саме такою сценою наркотичних видінь в притоні. Таємно містер Джаспер любить наречену свого племінника Розу Буттон, і це починає його поглинати. І ще один дуже цікавий персонаж – містер Дьордлс. Це наглядач кладовища. В нього якесь таке хобі дивне, він весь час по ночах десь ходить по підземеллях. Там є розгалужене підземелля під собором, під територією монастиря. І він весь час вишукує якісь забуті могили, забуті склепи, замуровані. Він їх знаходить, простукує пустоти. Він називається «Знайти дідуганів». І чомусь цими експедиціями зацікавився містер Джаспер. Напрошується, підпоює якимсь одурманеним коньяком цього містера Дьордла і вивчає ключі від цих склепів, які в Дьордла з собою. Йому не треба їх запам'ятовувати. Він як музикант, він як по камертону стукає по цих ключах, запам'ятовує, як вони звучать. І так він знає, який ключ від якого склепу. Містер Дьордл вчить його, як простукувати стіни в підземеллях, щоб знайти якийсь покинутий склеп. Замурований, заштукатурений. Навіщо це Джасперу? Але, можливо, в цьому і криється майбутня розгадка, куди зник Едвін Друд. Едвін Друд і Роза Буттон все-таки вирішують розірвати свої стосунки. Вони хочуть повноцінно будувати з тим, з ким хочуть, добровільно. І в цей момент у Едвіна Друда виникає конфлікт ще з одним молодим хлопчиною, який недавно з'явився в цьому містечку. Це учень священника. Але він виріс на Цейлоні, в сім'ї рабовласника, відчима, він жив десь з прислугою, до нього ставилося як до худоби, він весь час був вбитий. І він зі своєю сестричкою весь час десь отак втікати з дому, царапатись, кусатись, захищати себе. І вже в Англії цивілізованій він теж отак звик якось весь час чекати небезпеки. І він з Друдом вступає в конфлікт, тому що Друд, ну що, він на всьому готовенькому виріс, за нього дбали, йому шиють одяг, в нього є якийсь там рахунок в банку, яким хоча б там Джаспер розпоряджається, але є, в нього доля передбачена. А цьому Невілу треба все досягати своїми зубами, вигризати з життя хоч щось. І в них виникає конфлікт, після якого Друд зникає. Роза Буттон виходить заміж за якогось моряка похилого віку, Джаспору не вдається нею заволодіти. Через кілька років в місті з'являється дивний чоловік з сивою шевелюрою, який починає слідкувати за Джаспором, розпитувати Дьордсла, проводити розслідування, навіть йде в Лондон до цієї бабусі, яка тримала наркотичний притон, вона якось пов'язана з цими подіями. І все, роман обірвався. Таємниця містера Друда увійшов в американський список 100 найкращих детективних романів усіх часів і народів. Можливо, це тому, що він не завершений, і кожен читач вибудовує свою версію, що сталося з Друдом. Він просто зник, і він повернеться, чи він загинув, чи він вбитий, і хто насправді його вбивця, і де його тіло. Кожен намагається подумати над цим. І є багато літератури навіть. Про це я не хочу на ній зупинятись. І є один цікавий момент, який може допомогти в якійсь мірі знайти правильну версію. Справа в тому, що вже відомий факт нам, Чарльз Діккенс друкував свої романи, ще навіть не дописавши їх до кінця. А що робити ілюстраторам? І от Чарльз Діккенс вступає в переписку, я навіть от заглянув в листи в 30-томнику, вони мене здивували. Чарльз Діккенс пише своєму художнику, щоб той зобразив сцену, яку Діккенс ще не написав. І він її детально описує, там ціла сторінка, хто як на кого дивиться, чи там якийсь пейзаж. Ну, ясно, що у художників це потім не вдавалося відтворити, але
момент в чому цікавий для нас. Художники знали деякі наперед те, що мало відбуватись в романах Дікенса. Ще видавці не зланали, ще читачі не здали. Художники вже знали, вже працювали. І от, коли почали виходити випуски перші з романом «Таємниця містера Едвіна Друда», обкладинку малював не просто художник, а зять Чарльза Дікенса. І, можливо, він обговорював своїм свекром сюжет, коли малював обкладинку. І ось ця обкладинка привернула увагу дослідників, тому що на ній є деякі моменти, яких немає в романі. Ну, якби з художньої точки зору ця обкладинка нічого не варта. Але такі сцени, як ось ця, її немає в романі. Ну, всі здогадуються, що це Едвін Друд і Джаспер, його опікун. І що вони в склепі. А ось в правому верхньому кутку і в лівому, мабуть, це Роза Бутон у вигляді нареченої, а потім вона чомусь з кинджалом. Цього теж немає в сюжеті. Можна будувати якісь свої версії, але ну, нехай в бібліотеці буде і такий детектив незавершений. Антуан де Сент-Екзюпері в своєму романі «Цитадель» описує замок, і там була кімната, ні для чого не назначена. Ось бенкетний зал, ось спальня, ось вітальня, а ось кімната, про яку ніхто не знає. А будівничий зодчий її спеціально зробив, тому що в кожному замку мусить бути таємна кімната, безцільна, але вона повинна будити уяву жильців, гостей. І в бібліотеці має бути такий якийсь незавершений роман. Ще хочу сказати про екранізацію. Я подивився цей телеспектакль «Тайна Едвіна Друда» 1980 року. Ну, його варто подивитись хоча б тим, хто любить таких акторів, як Гафт. Тут і Плят, якого мені цікаво було побачити, Вєстник. Тут в ролі Дьордлса містера Дурл, ну, який свого персонажа зробив ще цікавішим, чим він у Дікенса. Тут молода Харна Терехова, Корінєва. Ну, така плеяда акторів і гравних чудово. Мені дуже сподобався Гафт у ролі містера Джаспера. Не можу сказати, що це найкраща екранізація Дікенса, там як про це дехто, можливо, думає, чи таким коментарі під відео на Ютубі. 5 годин, десь, здається, п'ятисерійний телеспектакль. Але подивитись варто. Подивитись мені було цікаво. І зараз ще попробую англійські варіанти екранізації передивитись. А були навіть на початку 20-го століття уже не в ролі, не в вигляді детективу, а в вигляді фільму жахів знімались фільми на цьому сюжеті. Ще, по-моєму, і німі, і чорнобілі фільми 9-го року, 35-го.